Привіт, друзі! Серпень місяць, Дніпропетровська область, Центральна Україна. Часто задають мені питання, чи можна обрізати в серпні і в липні місяці? Зараз покажу і розкажу. Все залежить від того, що нам потрібно обрізати. Якщо ми хочемо обрізати ожину, яка обрізається посередині пагона, то цього робити в липні і в серпні не варто, тому що в нас почне рости новий пагін, і він не встигне визріти і приготуватися до зими, і може вимерзнути. Але якщо нам потрібно обрізати, наприклад, з переводом на бокову гілку, наприклад, ось тут у мене цей пагін пошкоджений східною плодожеркою, і ось є гарний боковий пагін. Тут легко можна навіть в серпні і в липні обрізати з переводом на бокову гілочку. Тобто у нас тут не почнеться новий ріст, тому що ми не обрізали гілку посередині, і бруньки в нас сплять, тобто ми їх не пробуджуємо. Тобто лише з переводом на бокову можна обрізати в серпні і в липні. Притом, друзі, неважливо, яке дерево ми обрізаємо, чи абрикос, чи персик, чи черешню, чи яблуню, чи грушу. Головне, щоб ми обрізали з переводом на бокову гілочку. Це обов'язкова умова. Якщо в нас є довгий-довгий пагін, більше метра, але він без бокових гілочок, в липні і в серпні ми його не трогаємо, не обрізаємо, залишаємо до осені або до весни, і потім обрізаємо на таку довжину, яка нам уже потрібна. Також важливою умовою обрізки в серпні і в липні є не дуже захоплення цією обрізкою, тому що все одно, якщо дуже багато обрізати на одному дереві, можна його спровокувати до подальшого росту, а це робити не слід. Сподіваюсь, що я відповів на ваше питання і вам все зрозуміло. Гарних вам врожаїв, друзі, до побачення!